На килимце запрошується Ольга Левчун, Україна, Ірина Чехрад-Захарів, Україна. Next match Матці, Ольга Левчун, Україна, Ірина Чехрад-Захарів, Україна. На килимі це перемогла Ірина Чехрад-Захарів, Україна. Матчі меч-вінер Ірина Чехрад-Захарів, Україна. Next match Матчі Аліна Кобія, Україна, Барка Емешо, Hungary. Повторно запрошується Аліна Кобія, Україна, Барка Емеше, Угорщина. Матці Аліна Кобія, Україна, Барка Емеші, Hungary. Winner Joe Golo, USA.
Next match might be Georgi Revashvili, Georgia, Alan Matters, USA. Mark D, winner, Irakli, Chituri, Georgia. Next match, Mark D. Josh Manning, USA, Sharif Sharifov, Azerbaijan. Next match, Mark B, Alan Matters, USA. Після цієї сунички готується вагова категорія 79 кілограм. 1/8 фіналу. Мохаммад Мотакнія, Іран, Дмитрий Ткаченко, Україна. Ввиду болезни борца из США, перемогу присудиться Георгий Ревашвили, Грузия. Next spot might be Brenton Wright, USA, Petro Pelichuk, Ukraina. Мадди, winner, Шариф Шарифов, Азербайджан. Перемогу здобув Мамадаса Сіла, Франція. На ковер не запрошується вагова категорія 79 кілограм, 1/8.